Бронежилет майбутнього розробив школяр із Кіровоградщини. Він у рази легший за металевий, і, як стверджує винахідник, кулі від нього просто відлітатимуть. Довести це мають реальні випробування, що розпочнуться уже незабаром. Яким може бути захист майбутнього? Дивіться. Винахіднику Артемові Самсонову лише 16. Його модель бронежилета втричі легша за звичайні, а ще дешевша і має вищий рівень захисту, стверджує Артем. Ми не можемо змоделювати влучання кулі, тому що це шкільні умови, це маленькі масштаби, і тому було використано такий ось вантажок. І він відпускався з певної висоти, і за законом збереження енергії було визначено ту енергію, яку поглинає ця речовина. Пластини в розробці Артема схожі на соти. Туди за спеціальною технологією заливають неньютонівську рідину, яка в разі сильного удару вмить перетворюється на надміцний матеріал. У нас є пластина, в ній знаходиться неньютонівська рідина, перегородки дуже тонкі. І при влучанні кулі вона абсорбує енергію і розподіляє її по всьому периметру цієї пластини. Тобто у нас не є, як у звичайному тканинному бронежилеті. Над своїм винаходом Артем працює вже 2 роки. Цьогоріч його запросили продемонструвати пластини на міжнародній виставці винахідників у Бразилії. Викладач Артема переконаний, винахід хлопця – це технології майбутнього. Зрозуміло, що існує певна межа міцності, і тому цю межу міцності ще потрібно досліджувати. Чому? Тому що в залежності від того, яка буде куля. Для деяких куль потрібно буде 2 пластини, тобто з'єднання одна на іншу, або 3. Ну, все одно це буде набагато менша вага, ніж залізна пластина. Уже цього року Артем зі своїм вчителем планують звернутися до військових, аби ті протестували розробку. І потім хочуть запатентувати свій винахід. Олена Бридза, Володимир Кувакін, новини телеканал «Інтер», Кропивницький.